Представниця однієї з військових частин Хмельниччини Діана розповідає, приїхала до рекреаційного центру «Берег Надії», щоб ознайомитись з можливостями нового відділення фізичного та ментального здоров'я для військових та їхніх родин. Гарна змога людям відновлюватися вдома. Ті, хто якраз в Хмельницькому, які з військових частин в Хмельницькому, щоб вони могли бути поруч біля дому. Всім військовослужбовцям буду радитися приїжджати на відновлення, на реабілітацію. Нове відділення фізичного та ментального здоров'я для військових та членів їхніх родин відкрили на базі рекреаційного центру «Берег Надії». Розраховане на 30 ліжок, розповідає директор центру Андрій Гучко. Ми працюємо у форматі сім'ї, розуміючи про те, що саме сім'я є основою усього. Робота проводиться як психологічної реабілітації, фізичної реабілітації, так і рекреації, тобто оздоровлення на лоні природи. Терміни перебування будуть залежати від тих потреб, які необхідно відповідно кожному учаснику процесу. В залежності від індивідуального плану реабілітації кожного з них, це буде від 14 днів до 21 в одному, скажімо, в одному заїзді. Лікар з фізичної та реабілітаційної медицини Олександр Архипчук демонструє апарати, на яких працюватиме з військовими. Апарат сам крутить нижні кінцівки, розробляє гладкоступневий суглоб, колінний і трошки пульсовий суглоб. І все те саме на верхню кінцівку. Променево-зап'ясний суглоб, ліктьовий суглоб і трошки плечовий суглоб. Апаратний ефект використовується для розробки дрібних суглобів, каже лікар. Вдягається рукавичка або одразу дві. І в такій напівігровій формі пацієнт фактично самостійно виконує руки. На відміну від старих методів, коли фізіотерапевт просто брав ручну, гнув через біль, тут все робиться через такі в напівігровій формі. Під кожного пацієнта розроблятиметься індивідуальна програма, розповідає медичний директор центру Ігор Кухарчук. З кожним буде працювати ціла бригада фахівців. Це і фізичний терапевт, і ерготерапевт, і реабілітолог, і масажист, і фізіотерапевт. От такі бригади, психолог, соціальний працівник, є фізіотерапевтичний кабінет, є соляна кімната, є кабінет психологічного розвантаження, є ерго-кухня, де вони можуть навчитися деяким маніпуляціям. Фізична терапевтка Неля Петльована розповідає про можливості реабілітаційної доріжки для корекції та відновлення ходи після травм. Вона є ортопедичною і дуже стійкою з програмою і з реверсом ходінням назад. Не в кожній біговій дорожці таке є. За словами Андрія Гучка, 14-40 членів колективу – мультидисциплінарна команда. Куди входять лікарі фізичної реабілітації, фізичні терапевти, помічники фізичних терапевтів, масажисти, психологи, психотерапевти. Мінімальний курс у соляній кімнаті – 10 процедур, каже медична сестра Ольга Савулюк. Для людей, які перенесли простудні захворювання, ГРВІ, мають хронічні бронхіти, хворіють бронхіальною астмою. Тобто це йде антисептична обробка дихальних шляхів за допомогою іонізованої солі. Перший заїзд на психологічну та фізичну реабілітацію військових запланований на 19 квітня, розповідає Андрій Гучко. Каже, набір на нього триває. Кожен бажаючий до нас звернутися пише заяву на ім'я начальника управління соціального захисту, на даний час Воронецького Славина Ільковича, і ми оформляємо повністю документи всі, пакет документів, запрошуємо наших клієнтів до нас на відпочинок. Всі, хто проживають на території Хмельницької об'єднаної територіальної громади, на даний час мають право безкоштовно отримати наші послуги після рішення вищестоячого нашого органу управління соціального захисту. За словами Хмельницького міського голови Олександра Семчишина, на облаштування реабілітаційного відділення у березі Надії з міського бюджету взяли понад 5 мільйонів гривень. Фактично 110 ліжок тут, в усьому корпусі, де буде поєднуватися реабілітація, ну і залишиться так само функція рекреації, відпочинку, як то було і до того. І тут, до речі, зовсім поруч, ми зараз проєктуємо великий реабілітаційний центр, це буде центр психічного здоров'я і реабілітації. З його слів, нині він на етапі проєктування. Наталя Сідова, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельниччина.